Дивіться, вогонь насправді не має тіні. Бо це вогонь — це джерело світла, а світло — це хвильова, скажімо, хвильова структура, таке саме як звук — це хвилі. І світло — це електромагнітна хвиля, тому вона тіні не дає. Розумієте? Але воно, зато вогонь нагріває повітря, а повітря складається з молекул, і воно дає тінь. Зараз я вам покажу, як вогонь відображається, ну, коли тінь. Вогонь не дає тінь, дають тінь молекули, які рухаються. Ви побачите рух молекул, але не тінь вогню. Давайте ми збоку, так що було видно. Бачите? Вогню ви не бачите, але ви бачите тінь молекул, які нагрівають рух. Бачите? Відбувається такий рух. Бачите? Тут нічого нема, бачите? От тінь руки. Бачите? О, я хочу тут з'їсти. О, бачите, як рухається? Хто казав, що тінь від вогню є? А хто казав, що нема? Добре. Так, наступне. Галка може говорити. Газ також дає тінь. Так, газ дає тінь, бо це молекула. Дивіться, ось ще раз, бачите? О. Це не є тінь. Це є. Це молекули, які нагрілись. Добре, ми поки що трошки виключаємо. Добре. Так, зараз ми робимо наступний експеримент. Так. Хто колись-небудь бачив з вас торнадо? Чи дифузію? Давай. Ні, а добре, дифузію, добре. Хто з вас колись бавився акварельними фарбами чогошними? Я. Що ви перше робите для того, щоб ними користуватися? Наливаємо воду. На пензлик, так, наступне після пензлика. Вода. Відкрити, а далі що? Вода. Добре. А коли ви берете, макаєте фарбу, пензлик і воду, там що пізніше виходить? Воля. Кольорова вода, реакція. Тобто, зараз ви побачите, ну, реакцію, вона називається правильно дифузія. Це є фізичне явище проникання одної речовини в іншу речовину. Коли, скажімо, вода — це прозора така речовина, просто бутилка така трохи голубенька. Одним словом, бачите, вода — прозора речовина, а це фарба. Такого синього кольору. Ну, бачите, така звичайна синя фарба. Давайте, починаємо. Експеримент! Ви щось забули вже, давайте ще. Починаємо. Експеримент! Давайте, зараз покажу. Добре. Поки Сергій показує цей експеримент. О, дивіться, можна уявити, що пляшка — це є наше життя. Бачите, ну, таке прозоре, безбарвне. А бувають такі моменти в нашому житті, коли чи ми не послухаємося тата, чи ми є ліньки. І бачите? Бачите, воно дифузія. Воно такою хмарою розповсюджується в прозорій речовині. І чим тепліша вода, тим дифузія відбувається набагато скорше. Це називається бронським рухом. Вони, молекули, обмінюються між собою, одним словом, інформацією і заполоняють все. Вся бутилка буде, скажімо так, синьою через певний час. От як через певний час ви не послухали раз маму, раз другий, третій, то може вся бутилка заповнитись. Або ви ліньки, вам не хочеться зранку вставати з ліжка. Ви дуже любите поспати. Добре. Так. Ну, тепер ми можемо перейти до торнадо. Хто колись бачив торнадо? Власними очима. А знаєте, як воно виглядає? Так. А як? Ну, хочу почути. Як? Виглядає як торнадо. Як торнадо. Ну, наприклад, бо я людина перший раз почула і не знаю, як воно виглядає. Як? Як хвилька, так і хвилі на морі, так? Ні, торнадо, ви колись-небудь, колись крутиться, о, правильно, добре, я почув, воно крутиться. Бачили колись на морі, коли так сильно-сильно вітер, і на землі збирається такими колами листячко, всяке сміття. Оце, можна сказати, це не міні-торнадо. А там в Америці, не знаю, чи ви бачили по телевізору, такі руйнівні, такі великі-великі. Ми зараз таке саме з вами зробимо, але воно буде в нас в бутилці. Так, ми зараз спробуємо зробити маленьке торнадо. Бутилці, ви цей експеримент можете повторити вдома. Попередній також можете повторити вдома, якщо захочете. Я закрутив. І попробую розкрутити. Бачите? О, пройдися, щоб всі побачили. Бачите, зробили міні-торнадо тут, в Карпатах, хоча тут торнадо ніколи не ходило. Бачите? Ого!
Так, о, все, пляшка вже. Добре, Сергій, ще раз повтори, пройдися там до кінця, що всі побачили. Хай додається вода сюди вже. Зараз так, вода тоді доливається. Бувається таке торнадо. Я просто заключив воду, і вона рухається і підкачує цього повітрям знизу, тому воно так відбувається. Вода важча за повітря, тому повітря йде вгору, а зробило собі такий канал. Ніку, бери руку. Добре, давайте похлопаємо Сергію. Як думаєте, що я можу зробити з бутилкою? 50 гривнів і копійки маю багато. Так, це, можна сказати, ваше завдання зараз буде полягати в тому, щоб витягти купюру, не рухаючи копійок і бутилку. А можна я? Я вмію. Давайте, хто вміє?